подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Потужний вибух у центрі Києва. Знищені 3 гаражі та 4 автомобілі. Що здетонувало і хто до цього причетний? Отруйне сусідство. У Рівному люди змушені жити поруч із відкритими сховищами хімікатів. Чи можна вберегтися від небезпеки? Батіг Щепрянику. Німеччині вирішують, як змусити власників квартир знизити ціну на оренду, до якого варіанту схиляються. Європа викликає на біс. Українських оперних виконавців дедалі частіше запрошують співати в країни ЄС. У чому секрет успіху? Потужний вибух у Києві напередодні опівночі прогриміло в одному з гаражних кооперативів у Шевченківському районі столиці. Очевидці кажуть, бо чули різкий запах газу, саме його витік серед ймовірних причин називає і поліція. Вибуховою хвилею пошкодило газову трубу, повибивало шибки у сусідніх будинках та вщент зруйнувало 3 гаражі. Завали поки що не розбирають, чекають на слідчі дії. Задрожали стекла, на місці зараз дуже сильний запах газу. У людей повылетали стекла на верхних даже этажах. И вот сейчас на место мы видим, прибыли несколько бригад спасателей. Скорая дежурит, очень много прибыло охранных фирм. Был слышен, во-первых, очень мощный взрыв. Потом была такая туча пыли, поднялась. Она быстро довольно улеглась, минут за 5. На Донбасі сьогодні поранено одного українського вояка. Від початку доби бойовики 9 разів відкривали вогонь по позиціях наших військових, здебільшого на Донеччині. Про ситуацію в передмісті Авдіївки розкаже Геннадій Вівденко. Околиці Авдіївки біля окупованого Донецька супротивник знову обстріляв із мінометів. Застосував і заборонений 120-й калібр. Північніше – Верхнотурецьке, вкотре під вогнем станкових гранатометів. Під Авдіївкою, на жаль, ворог не дає спокою нашим воїнам. Напруга тут триває. Забираються місцеві лісопосадки та ведуть звідти вогонь із стрілецької зброї та гранатометів. Наказ командування – тримати лінію фронту. На провокативний вогонь, який носить суто провокативний характер, хлопці не відповідають. Якщо йде вогонь по наших позиціях і по обійстях місцевих, то вже даємо гідну відповідь. До того ж, поновилися атаки з повітря за допомогою малих гелікоптерів. Знов з'явилися на цій ділянці фронту безпілотники камікадзе, які несуть або запалювальну суміш, або воги, або ще щось, скидують на наші позиції, або на обійстя місцевих, де не можуть влучити вогнем артилерії, або ще якимись засобами вражаючими. Це досить неприємна штука. Воюють там по свистку. Там вилазить з бліндажа, перед собою стріляє, ну, щоб дестабілізувати, от це кошмарить нас, типу, отак воно виходить. Це ми там, да, там, ну, то, що ми государство правове, а там понабирали непонятно кого, і вони, коротше, той п'яний, той ще не знаю, що там є. Получається отаке. Ну, найомники, бандити. Українські військовики не мовчать. Є команда давати так звану дзеркальну відповідь – калібр на калібр. Тобто, якщо обстріл із кулемета, то і відповідь адекватна. Жоден український солдат назад не піде, тільки вперед. Це наша земля, нашим дітям тут жити. Ми також гадаємо, що найближчим, наша мрія всіх, щоб війна закінчилась тільки в нашу користь. І незалежно ні від чого, ми будемо до кінця стояти і використовувати все наявне озброєння, яке в нас є. Доки в день годинне затища, бійці опікуються господарством, намагаються виправити недоліки в питанні гігієни. Зараз, скажімо, вибивають крани з бочки, щоб зробити душ. Усе це за лічені десятки метрів від лінії вогню. На сонці водичка нагрілася, помитися можна було. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Довгобуд на кордоні. Уже кілька років триває реконструкція пункту пропуску на межі зі Словаччиною. Свого часу гроші на ремонт виділили партнери з ЄС, однак митники не зуміли їх освоїти. Торік роботи відновили уже державним коштом. На якому етапі відбудова КПП зараз, знають мої колеги. Наталія та Михайло Чижмарі родом із Хуського району, нині живуть у Литві. Тому часті гості на пункті пропуску у Жоротвишні німецьке. Кажуть, ремонт тут триває роками, однак досі немає комфортних умов. Туалет
Кава, чай, якась їда. Ну, просто якщо 4 години тут стояти, тобто для якусь кімнату для дитини стати в такій жарі, от тут стояти, то, звісно, комфорту хочеться якогось. Пункт пропуску Ужгород відкрили ще 1986 року. У 2008-му розробили проект реконструкції. Тоді ж облаштували вантажний пункт. Роботи на пасажирському напрямку стартували 2013-го. Тоді Євросоюз виділив гроші на ремонт кількох КПП на кордоні України. Із них майже 4 мільйони саме на цей пункт пропуску. Роботи обіцяли завершити через 33 місяці. Однак за 6 років підрядники хіба що демонтували стару будівлю. Коли митниця отримувала дозвіл на використання коштів з боку Європейського Союзу, час на здійснення реконструкції його не було фактично. Це був один із багатьох об'єктів цієї програми АНПІ. Тому Єврокомісія сказала, що ми не будемо виокремлювати Закарпаття в окрему складову і просто закриваємо програму. І наразі ці кошти повертаються в Євросоюз. На підрядника подали до суду, а 2018-го реконструкцію продовжили. Щоправда, вже державним коштом. Вартість проєкту сягає понад 80 мільйонів. Торік отримали 50, із яких вдалося освоїти 33 мільйони. Наразі завершено роботи з перепланування приміщення. Фактично влаштовано всі службові приміщення, і зараз ми проходимося по майбутній ділянці паспортного і митного контролю для пасажирів, які переміщуються автобусами. Тут будуть не тільки адмінкабінети. Обіцяють зали очікування, кімнату матері дитини, медпункт, а ще нові туалети. Зводять підпірну стіну, щоб розширити смугу руху. Мені комфортно, лиш кажу, ще одну смугу або дві більше, щоб легше можна було проїжджати. Митники розповідають, реконструюють пункт пропуску і на словацькому боці, тож можливі черги на кордоні. Однак поки що, запевняють, це не впливає на їхню роботу. Дійшли згоди відносно того, щоб автобуси міст кістю понад 30 посадочних міст пускати через вантажний напрямок. Цього року митники планують відкрити рух на половині реконструйованого контрольно-пропускного пункту. Коли ж роботи завершать, невідомо. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Отрута в контейнерах. Мешканці одного з мікрорайонів у Рівному заявляють про екологічну катастрофу. Люди бояться за своє здоров'я, адже просто в небо зберігаються тонни небезпечних пестицидів. І сховище отрути уже руйнується. Докладніше у сюжеті. 7 бетонних контейнерів знаходять у лісопосадці поблизу Тинного. На деяких із них немає маркування. На окремих написи «Отрута» і «Небезпечно». Ємності з'явилися тут 5 років тому. Тоді людей заспокоювали, вони герметичні і небезпеки немає. У 2014 році вони знаходилися в такому стані. Це фотографія 2014 року, коли ми перший раз її, значить, обнаружили. Приїхали МЧСники, загородили це все, і нам міська рада обіцяла розібратися і утилізувати. Не утилізували, а обгородили це все, що зробила влада. Відтоді накриття зруйнувалося, а контейнери, підозрюють люди, розгерметизувалися. Один з контейнерів має на стиках відмінності. Тому є підозра, що він дійсно протікає. У бетонних ємностях, кажуть місцеві жителі, отрутохімікати. У кожній 1,5-2 тонни пестицидів. Їх завезли сюди з усієї області, бо неподалік планували спорудити утилізаційний завод. Люди тоді будівництво заблокували. Віднедавна жителі мікрорайону скаржаться на неприємний запах. Мій будинок знаходиться десь 500 метрів звідси. Це такий їдкий запах, що течуть сльози і першить в горлі. Я спершу не могла зрозуміти, звідки він іде. І це недавно. Приїхали сюди, дивимося, тут все розібрано. Контейнери стоять на землі, поруч поля та фруктовий сад. До найближчих хат якихось 300 метрів. Люди бояться, що отрута потрапить у ґрунтові води, а значить і в криниці. Переживаємо, бо це наше здоров'я, здоров'я наших дітей, внуків. Це ж хімікати, в будь-який час можна розбити. Це ж бомба замедленої дії. Так називаємо. Хто за це відповідає? Ніхто. Любий може прийти, вскрити. Розгерметизація загрожує екологічною катастрофою, запевняють місцеві активісти. Від цього постраждають мешканці цілого масиву обласного центру. Але біди наразі немає, запевняють у службі порятунку. Наші співробітники виїжджали туди на місце, дивилися на контейнери, чи вони не розгерметизовані. Ні, вони не розгерметизовані, вони не протікають. Люди вимагають, щоб влада прибрала з житлового масиву небезпечні пестициди якнайшвидше.
Наша мета дуже проста – забрати їх звідси, поставити на контрольовану територію, де є охорона, і хай вони там зберігаються 50 років, 100 років, коли запрацює державна програма, і їх просто утилізують, і ми в Україні забудемо про них. Бо зараз ця програма не працює, коштів якби немає. Коли приберуть отруту, наразі сказати не може ніхто. Власників шукає поліція. Найближчими днями на місце небезпеки виїдуть екологи. Досліджуватимуть ґрунт на наявність шкідливих речовин. Тоді ж вирішуватимуть, що робити з небезпечними контейнерами. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер. Рівне. У Черкасах центр екстреної допомоги самотужки готує для себе персонал. Цього року Черкащина не увійшла до пілотного проєкту з реформування швидкої, а тому поки що позбавлена можливості перенавчати фельдшерів та парамедиків. Як у місті дають собі раду, знає Станіслав Кухарчук. Колють, відкачують, реанімують. Навчальний центр Черкаської обласної екстреної допомоги за останній місяць став схожий на величезну реанімацію. Щоправда, допомогу тут надають манекенам. Місцевий заклад охорони здоров'я самостійно готує для себе спеціалістів. Наразі набрали 38 курсантів, здебільшого фельдшерів, які вже практикують, та є й студенти місцевої медакадемії. Яна одна з них. Дівчина завжди мріяла працювати на швидкій, та без спеціальної підготовки туди не беруть. Тут ми відпрацьовуємо такі навички, які найбільше пригодяться у наступній подальшій роботі на швидкій. Майбутніх парамедиків вчать за новими протоколами надання екстреної меддопомоги. Тутешні інструктори – сертифіковані медики швидкої. Виводимо челюсть. Так, раз. Пройшов вдох? Так, пройшов. До таких заходів черкаська швидка допомога вдалася радше від безвиході, пояснює інструктор Анатолій Безвугляк. До пілотного проєкту реформування екстреної допомоги цього року долучилися тільки 5 областей і місто Київ. Їхніх працівників перенавчають на парамедиків на базі Тернопільського університету. Наші працівники туди поки не попадають. У зв'язку з тим, що наша область не попала у пілотний проєкт. 34 роки чоловік, передозування наркотиками. 10-01. А це вже на справжній виклик виїжджає бригада реанімації, де працюють інструктори навчального центру. За нормативами, швидка має прибути до хворого протягом 10 хвилин. Та пацієнт відмовляється від допомоги медиків, і карета терміново мчить на інший виклик. Там підозра на серцевий напад. Перед тим, як почати працювати, на черкаській станції необхідно пройти обов'язкове навчання. По суті, тут уже всі сертифіковані парамедики, хоча реформа екстреної допомоги тільки набирає обертів. Однак фельдшер Дмитро зізнається, його знання стануть у пригоді тільки тоді, коли буде сучасне медичне обладнання. І воно вже почало з'являтися в каретах швидкої. У нас з'явилися нові апарати для штучної вентиляції легень, що можна використовувати якісно, так як і дорослим, і дітям. Ми можемо їх застосовувати. Тобто, якщо раніше у нас був, можна сказати, старий, да, совєтський кокчетав, ми могли його використовувати тільки для дорослих. А з цим апаратом ми можемо давати допомогу і дітям. Щоправда, бракує не лише обладнання, а й людей. Тільки на черкаській станції не вистачає 10 бригад, тому медикам доводиться іноді працювати понаднормово. Самі вони до цього ставляться із розумінням, адже їхню роботу замість них не виконає ніхто. Максим Штан, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер. Черкаси. Німецькі політики дискутують про те, як зупинити різке зростання цін на винайм квартир та будинків. Пропозицій багато – від мораторію на підвищення орендної плати до закріплення права на доступне житло у Конституції. Тетяна Логунова розкаже більше. Німці часто жартують, орендувати більш-менш пристойне і доступне в ціні житло зараз складніше, ніж знайти хорошу роботу. І справді пошук квартири може тривати місяці. Винаймач має довести, що добре заробляє, не ризикує втратити роботу і має бездоганну кредитну історію. І після всього цього ще й сподобатися орендодавцю більше за інших охочих винайняти цю квартиру. Дорогий найм помешкання – проблема всіх великих міст Німеччини. За останні 10 років у Берліні, Кельні, Мюнхені, Гамбурзі ціни за оренду підскочили на 30%. Представники Німецького союзу орендарів пропонують законодавче рішення – закріпити право на доступне житло в Конституції. А що робити, пані та панове? Так ми виступаємо за закріплення фундаментального права на прийнятне і доступне житло в новій статті основного закону. Засідання Союзу орендарів відвідала й канцлер. У Ангели Меркель інша пропозиція – будувати більше. Обіцяє 350 тисяч нових квартир щороку. Найкраща відповідь на нестачу житла – це нове житло. Я в цьому переконана.
Так, скупі аплодисменти. Ну, добре. Оплески зараз зривають зовсім інші пропозиції. Наприклад, ідея соціал-демократів на 5 років заморозити ціни на ринку оренди і заборонити власникам нерухомості їх підвищувати. І не виключено, що ця пропозиція стане лейтмотивом партійної кампанії на наступних парламентських виборах. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Стабільність, довіра до влади, а також гарна освіта і система охорони здоров'я – це про Фінляндію. Вона посідає першу сходинку у рейтингу найщасливіших націй у світі, згідно з дослідженнями ООН. Про те, чи лише в цьому секрет щастя, дізнавалася Наталя Шумакова. Фінляндія – країна нічного сонця і тисячі озер. ООН назвала найщасливіші країни світу, і Фінляндія опинилась на першому місці. Ми у Гельсінкі і спробуємо дізнатись формулу щастя фінів. Самі фіни вважають, що в них усе найкраще. Чиста вода, смачна риба, ідеальна природа. А найголовніше – спокійне життя. А от експерти ООН врахували ВВП, тривалість життя, соціальну підтримку від держави, а також свободу і рівень корупції, які у Фінляндії наближаються до нуля. Про це розповідає Аннелі Раутіайнен, керівниця департаменту освіти, і пояснює, що таке відсутність корупції по-фінськи. Мій син мріяв стати адвокатом. Для цього вступав в університет 4 рази. Коли чиновниця дізнається, що ми з України, дає неочікувану пораду. Щоб досягти якогось прориву, маємо збагнути, хто ми, подивитися в минуле. Щоб зрозуміти, куди ми прямуємо і навіщо проводимо реформи. Час вимагає трансформацій і змін. І в вашій країні, і в Фінляндії також. Фіни отримують хороші за європейськими мірками зарплати – 15 євро за годину до врахування податків. А податок прогресивний, тобто чим більше отримує людина, тим більше сплачує в бюджет. Натомість держава забезпечує по-справжньому безоплатну освіту, медицину і порядок. Як наслідок, Фінляндія у трійці найбільш благополучних країн світу. Це так легко. Життя у Фінляндії чудове і просте водночас. Я чудово проводжу час зі своїми дітками. Сонячно. Це не так часто буває в нас. Думаю, у цей момент Фінляндія і моя родина, зокрема, найщасливіші в світі. До речі, Гельсінкі – одна з найхолодніших столиць у світі. Улітку в місті білі ночі, але взимку протягом 50 днів сонця майже не видно. А середньорічна температура не перевищує 0 градусів за Цельсієм. Попри такий суворий клімат, фіни цілком задоволені. Однак із погодою ми якраз вгадали – на термометрі плюс 25. На площі Сенату зібралися десятки тисяч людей. Вони святкують день народження столиці. Близько тисячі танцюристів і музикантів влаштували парад просто на центральному майдані. Із різних міст Фінляндії приїхали колективи, щоб організувати таке дійство в центрі столиці. Ми повні енергії. Вже вночі почнуться інші вечірки. Святкувати будемо до ранку понеділка, не менше. Площа Сенату – це візитівка Гельсінкі. Тут є університет, будівля парламенту і лютеранський храм Святого Миколи. Україна та Фінляндія мають більше як 100 років спільної історії, співжиття в Російській імперії. Тому старі будівлі в Гельсінкі нагадують вулиці Харкова, Києва чи Одеси. Однак уже з 1917-го, після революції, Фінляндія розвивалась власним шляхом. Ми багато працюємо і гарно відпочиваємо. З іншого боку, є речі не дуже добрі. Вони також трапляються у Фінляндії, як і скрізь у світі. Але все залежить від самих людей, від їхнього сприйняття. Наталія Шумакова, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер». Де відтворили бої з кінострічки «Гобіт», які кавові рекорди побили в Колумбії та як собаки турбуються про американських ветеранів. Про це та інше далі в нашому огляді. Понад сотня людей взяли участь у реконструкції подій, які зобразив англійський письменник своїй оповіді про народ коротунів Джон Толкін. Битва відбулася в лісі на околицях міста Доксу. Усі костюми виготовляли власноруч. Холодну зброю, скажімо, зробили з пінопласту. Приєднатися могли усі охочі. Учасники розповідають, результат боїв завжди непередбачуваний, а переможцем стає та команда, яка не якнайкраще вжилась в роль борців з нечистю.
Одразу два світові рекорди побили жителі Колумбії. На головній площі муніципалітету Чінчіна встановили горнятко, що може вмістити 20 тонн кави. А друге досягнення – наймасовіша дегустація колумбійського збадьорливого напою. Організатори заходу пояснили, це нагода розповісти всьому світові про місцеву кавову культуру і важливість фермерів, які її культивують. Муніципалітет Чінчін – серце гірського регіону Колумбії, де вирощують каву, яку потім продають у понад 40 країн світу. Східні регіони Франції накрили зливи. Там випала місячна норма опадів. Підтоплено кілька вулиць у місті Валанс. Потужний потік води вдалося зафільмувати очевидцю. Ще в одному місті випав град. Він побив вікна в автомобілях. Зараз там працюють рятувальники. Вони евакуювали мешканців з кількох житлових будинків. Про постраждалих поки не повідомляють. Про ветеранів у повсякденні відтепер піклуватимуться собаки. У Сполучених Штатах відкрився центр, де чотирилапі проходять спеціальну підготовку. Для тренувань обрали декілька порід – німецька вівчарка, лабрадор і бордер-колі. У центрі під назвою «Лапи війни» тварин навчають вчасно розпізнавати ознаки інсульту та підвищеного рівня цукру в крові. Перші помічники вже опікуються ветеранами. Люди похилого віку кажуть, із таким другом почуваються безпечніше. Болівійське місто Ла-Пас на кілька днів поринуло у святкову атмосферу. Там розпочався фестиваль традиційних танців «Моренада» – танок жителів болівійських Анд. Він поєднує в собі ще елементи рухів африканських народів. Головний атрибут свята – барвисті сукні. Кожна відображає історію країни, починаючи від формування Болівії як держави і закінчуючи становленням релігії християнства. Фестиваль танцю проводять уже понад 70 років. Участь у ньому беруть більше як 40 тисяч танцюристів і кілька тисяч музикантів. У французькому зоопарку готуються до святкування дня народження найстарішого орангутанга в країні. Ненет виповнюється 50 років, а привезли її з острова Борнео. Одна з доглядачок, яка поруч із твариною більше 20 років, навчила Ненет малювати. Тепер це улюблене хобі мавпи. Свій день народження орангутанг проведе у колі інших приматів. Відвідувачі матимуть нагоду погодувати Ненет, а також купити їй картини. Християни східного обряду сьогодні відзначають Трійцю. Святкові заходи відбуваються по всій Україні. Як усе було у столиці? Дивіться далі. Як і щороку під час свята Трійці в Києво-Печерській лаврі не проштовхнутись. Тисячі людей з'їжджаються з усіх куточків країни, аби бути присутніми на ранковій службі. Сьогодні її провів митрополит Вишгородський та Чорнобильський Павло. Слава Богу, Сині, Святому Духу, нині і Христо, і во веки віков. Прийшли в этом году в Лавру, так ми живемо в Черновцах. Приїхали спеціально на этот праздник. День сошествия Святого Духа на учеников і апостолів, які пішли проповідувати Царство Боже. В цей день виконується одна з найбільш урочистих служб року. Чому саме сьогодні, пояснив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. І сам Христос говорить, що я нічого не роблю сам по собі. Я роблю те, що я бачив у Отця моєго. Отец більше мене, але послав мене творити ці діла для того, щоб ви мали віру в мене і віру в Отця, який послав мене. Тому що без віри в Ісуса Христа, який явився нашим Спасителем, не може бути спасіння. Тому що лише тільки Він примиряє нас з Богом через Голгофську жертву і своїми страданнями. І ще однією особливістю Трійці є освячення Аїсу, м'яти та польових квітів. Вважається, що такий букет тривалий час слугує оберегом. Тому в народі Трійцю називають зеленим святом. Окрім того, за традицією, свято відзначають 3 дні поспіль, починаючи з суботи. І саме в цей період заборонено працювати, лаятись і думати про погане. Ми просто прийшли помолитися і відчути зовсім по-іншому свято. З дітьми, вместе, з внуками, зі всім. Со всеми родственниками. Я всем желаю, братья и сестры, чтобы в нашу страну пришел мир, чтобы мы не имели врагов, а мы, видя каждого человека, пускай он самый плохой, пускай он самый несчастный, но он образ Христа, и он нам дан для нашего с вами спасения, чтобы мы помогли ему. Поэтому я верю и надеюсь, что, соединившись молитвой, люди закончат все эти непонимания, расколы с праздником, и пускай Божье благословение хранит всех вас. Варто зазначити, що Трійця – свято особливе, ще й тому, що святкують його на 50-й день після Пасхи. Юлія Жешко, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер».
Гучно відсвяткували Трійцею на Одещині. В Новомиколаївському районі вперше провели Козак-фест. Близько десятка сіл представили свої художні колективи. Окрім того, усіх охочих навчали бойовому гапаку та частували козацькими стравами – кулішем, юшкою та варениками. Обговорили і проблемні питання, зокрема, аварійної дамби, розташованої поруч. Сюда съехались люди со всей округи, праздник замечательный. Поздравить всех наших медиков с их профессиональным праздником, Днем медработников, и поблагодарить их за их добросовестный титанический труд по сохранению жизни и здоровья наших граждан. И поздравить всех граждан Украины с замечательным праздником, православным праздником Святой Троицы. Сегодня обратились много людей, основные жители, что есть проблема в дамбе, которая есть вот тут, в Телегуле. Она в аварийном состоянии. Обязательно надо принимать какие-то меры, потому что ну, это может закончиться, конечно, печально. Ну, будем делать максимально, вложить все усилия, чтобы решить эту проблему, потому что это реально катастрофа. И это угроза ближайших сел. Ну, надо максимально найти решение за короткий период времени. Українська опера під корею Бельгії. Виконавців з України дедалі частіше запрошують виступати бельгійські продюсери. Хто їх зацікавив і чим? У сюжеті Олена Абрамович. Аббатство Вілер за 30 кілометрів від Брюсселя. Ці монументальні руїни монастиря, яким майже 1000 років, приваблюють відвідувачів з усього світу. І час від часу перетворюються на майданчик для перформансів. Цього разу українських митців. На сцені скрипалька з України, народна артистка Богдана Півненко. Позаду бельгійський оркестр, керує ним український диригент. Таке незвичне поєднання – улюблена комбінація продюсера бельгійця Патріка Леву. Завжди переглядаю на Фейсбуці, в Ютубі відео митців і намагаюся знайти таланти, цікавинки, яких ми тут не бачили. Якось натрапив на відео Богдани Півненко, сконтактував із нею. Вона мала за тиждень виступати у Харкові. Я теж там був, тож прийшов подивитися і поговорити з нею. І він після концерту підійшов, сказав, що він в восторгі і запрошує мене до себе зіграти 3 концерти Чайковського. Ну, тобто 3 рази концерт Чайковського. Я спочатку подумала, ну, напевно, людина, ну, сказала. Потім мені пише, мені знайшов мені на Фейсбуку. Харків – улюблене місце для пошуку обдарувань у бельгійського продюсера. Він уже 5 років співпрацює з Харківським національним театром «Схід опера». Тож запросив у свою країну ще й балет і хор. Каже, у Бельгії так тих артистів не знайти. Кожен хорист має рівень європейського соліста, і це велика різниця між місцевим бельгійським хором і харківським. У вас необхідна повна музична освіта. Це не лише голос, але й інструменти. Для українських артистів це цікавий досвід. 3 сцени – балет, оркестр і хор – окремо. Непроста комбінація, кажуть харків'яни. Не кожна трупа погодилася б танцювати, не маючи змоги бачити команди диригента оркестру. Це, мабуть, якийсь ковток свіжого повітря та щось нове, тому що балетмейстер, який зробив цей проєкт, Йохан Нус, він працює, мабуть, як європеєць, він завжди говорить «Ой, спасибо большой». Завжди вибачається, якщо щось не так, і якби працювати дуже легко з ним. Це не лише досвід роботи у нових стилях, а й нагода побувати в мальовничих місцях. Нам говорили, що у нас буде відкрита площадка, що ми їдемо танцювати в аббатстві, в розрушеному. Ми коли сюди приїхали, ми просто попали, як будто б в сказку. Я навіть не можу передати словами, які це емоції. Просто коли звучить музика, музика Карла Урфа в сочетанні з хором, з балетом, з цими прекрасними руїнами. У захваті від перформансу під назвою «Карміна Бурана» була і публіка. Артистам аплодували стоячи. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Юнацька збірна з футболу «Ю-20» уперше у своїй історії стала чемпіоном світу. Напередодні у фіналі наші спортсмени здолали команду Південної Кореї з рахунком 3-1. Уже сьогодні чемпіони світу повернулися в Україну. В аеропорту Бориспіль футболістів зустрічав наш кореспондент Богдан Вербицький. Він на прямому зв'язку зі студією. Богдане, вітаю. Розкажи, яка панує атмосфера. Тобі слово.
Катя, добрий вечір. Ну, передусім, вітаю тебе, вітаю всю футбольну Україну. На наших спортсменів з трофеєм тут, в аеропорту Борисполя, очікували більше 500 вболівальників. Чекали з нетерпінням, ну, однак зізнаються, що такого результату ще на початку турніру, перед початком Мундіалю, навіть не очікували. Спочатку ні, не було, що ми дійдемо до фіналу. Надіжда була, тому що ми справжні вболівальники, хотілись побачити. Ну, а по ходу ігри з кожної команди вони прибавляли дуже здорово. Перше вийшли в чвертьфінал, перше вийшли в півфінал, перше вийшли в фінал. Ну, але апетит приходить під час їжі, тобто, ну, не знаю, напевно, з третім голом стало вже спокійно. Коли вже третій, то ми відчули, що ми вже самі лучші були. Вообще на всій галактиці. Як і планувалося, літак зі збірною приземлився о пів на сьому вечора. Наших футболістів та тренерів зустрічали бурхливими оплесками, поділилися емоціями і новоспечені чемпіони світу. Всей нашей стране в это тяжелое время и ребятам с Донбасса, которые там тоже переживают, все за нас болеют, очень сильно поддерживают. И, конечно же, всем родным и близким, кто всегда был рядом, кто поддерживал в трудные минуты, кто за нас болел и переживал. Скажи, какие эмоции, коли забывал, что відчув? Да, судороги відчув, судороги словили и больше ничего. Но я уже понял, что это последний гол был и это решало многое. И мы уже спокойнее играли. Після цього збірної 20 відправилася до будинку футболу. Там їх привітають очільники Української асоціації футболу. А пізніше гравці і тренерський штаб проведуть велику прес-конференцію. Катю, тобі слово. Дякую, Богдане. Богдан Вербицький в аеропорту Бориспіль зустрічав українську юнацьку збірну з футболу, яка перемогла на чемпіонаті світу. І це всі новини на цю годину. За розвитком подій слідкуйте на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.